Мої вітання. Час синоптичних новин на 9 каналі. До плюс 3 та навіть нижче опускається температура вже ночами. Місцями по області буде зафіксовано навіть 0 градусів. Вітер матиме змінні напрямки, а тиск атмосфери буде комфортним. Дніпро ж очікує хмарна ніч та лише плюс 3 на термометрах. Зранку та ввечері плюс 7, а вдень стовпчики доповзуть аж до позначки 16. Вітри з півночі та заходу розженуться до 13 метрів на секунду, а день буде хмарний з проясненнями. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Лише плюс 7 покажуть нічні термометри і в Марганці та Нікополі. Вдень тут пригріє до плюс 16. Вітри матимуть пориви до 10 метрів на секунду, а хмари будуть головними на горизонті цього дня. Вночі плюс 6, а вдень до плюс 17. Такі температури прогнозовано для Кривого Рогу та Жовтих Вод. Тут теж хмарно з проясненнями та вітряно. У Новомосковську, Павлограді та Кам'янському вночі плюс 6, а вдень до плюс 17. Тут день буде малохмарним та трохи вітряним. Це всі новини від синоптиків. З вами була Тетяна Запаря і побачимося завтра на 9-му. Па-па!